Фільм «Одеський підкидьок» розповідає про самотнього одесита Сера Пінхуса. Йому 70 років, він художник і мріє про онуків, але немає навіть дітей. Тож для здійснення мрії чоловіку потрібен син і бажано вже дорослий. Друзі художника за сина взяли для нього в дитячому будинку 50-річного Аркашу. Той нещодавно звільнився з колонії та працював у дитбудинку кочегаром. Режисер фільму Георгій Далієв каже, ця стрічка показує справжню Одесу з її неповторним гумором та трагізмом. Реально смешная комедия. Я уже проверял. Я уже на Минском международном кинофестивале показывал, сидел в зале, смотрел, как реагирует публика, которая смотрит фестивальное. Везде смеются зрители, зрители разных возрастных категорий, разных как вкусов. Цю кінокартину Георгій Далієв вирішив створити 3 роки тому. Саме тоді театр «Маски» зіграв одноіменну п'єсу. Аншлаг відбувся з грандіозним тріумфом. Спонсорами створення фільму стали звичайні люди. Стрічку вже показали в Одесі, а тепер її змогли побачити і у Запоріжжі. У кінотеатрі кажуть, такі фільми у наш час – дефіцит. Тому не дивно, що майже весь кінозал заповнений глядачами. Люди приходят с удивлением, потому что больше привычно маски-шоу видеть спектакли или передачи с участием масок. Фильм не так часто мы видим съемки фильмов, поэтому это премьера, это что-то новое, это необычный фильм. У фільмі знялися відомі актори з театру «Маски». Це сам Георгій Далієв, а також Борис Барський та Наталія Бузько. Глядачі зізнаються, незвично бачити цих артистів у такому амплуа. Буквально в том году я посетил спектакль «Одесский подкидыш». Он немного такой не в тематике их театра, потому что снят по пьесе другого автора. Но, в принципе, очень классный спектакль, интересный, со смыслом. Після перегляду глядачі діляться, фільм веселий та трішки сумний, але про життєрадісних людей, які вміють мріяти. Працівники кінотеатру обіцяють, комедія скоро вийде в широкий прокат. Режисер фільму, в свою чергу, каже, після Запоріжжя фільм зможуть побачити жителі інших міст України та Європи. Аніта Ковальчук, Сергій Регеда, телеканал Z.